У ліцеї інформаційних технологій, як у багатьох школах міста та України, перший навчальний день не святкують за старим звичаєм. Урочиста лінійка тепер від сили 20 хвилин. Квест та флешмоб – нові способи привітання учнів. Що я побажаю їм знайти себе, тому що ліцей надає таку можливість. І найголовне – не просто, щоб вони отак, просто вчилися. Це, звичайно, буде, але вони повинні шукати, що саме їхнє. Вони повинні себе в колективі поставити по-новому. Новий колектив, нові можливості спілкування. Оце головне. Школярі зізнаються, такий нестандартний підхід сучасніший та цікавіший. Тож подобається їм більше, ніж стояти на довготривалій лінійці під палким сонцем. У мене раніше такого не було в старій школі, просто лінійка, а тут таке свято роблять для новоприбулих, тому думаю, це дуже добре. Я вважаю, що це сучасне рішення, бо не всім вона подобалась, бо іноді приходилось дуже довго стояти на сонці, і це дійсно неприємно. Завуч з виховної роботи ліцею каже, навчальний заклад має бути з молоддю на одній хвилі. Тому весь педагогічний колектив розробив власні техніки та підходи до учнів. Все інноваційне, не треба боятися інноваційного, ви розумієте? І я бачу, хто приходить зараз працювати і до Верховної Ради Вищої, молодь, і ми тут маємо в цьому році нове покоління викладачів, кураторів. Я тільки на позитиві, тому що що рухає вперед? Інноваційні технології і ліцей інформаційних технологій. Наразі для школярів вже розпочався навчальний рік, і вони готові гризти граніт наук. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».